Я звагнув. Ти нічого не відчуваєш, бо ти просто маріонетка Шредера. А якщо так, я певен, тобі подобається виконувати його волю. Ти це дуже любиш. Раф? Раф. У чому річ, бра... Стокмен! Стокмен, що відбувається? Сам не знаю. Лео, ти просто геній. Не цього разу. А про тебе цього не скажеш, Роквеле. Так, я надавав собі ляпасів. Але незважаючи на всю твою силу, ти не більше ні... Тупий кривляка бабуїн. Хто? Як ти смієш? Мозок рептилії – це помилка еволюції. Ай, перепрошую. Вибач за грубість, док. Ну, це було конче потрібне. Хоч і дуже-дуже несправедливо. Прошую, учителю Сплинтер. Напавши на вас, я розумів усе, що роблю, але не міг себе опадливо. Ну, це спірне питання. Ану, вбий того хробака в слечі. Нувати. Прошу мені вибачити. Мені немає за що тобі вибачати, друг. Я покладу край. Це справа рук Шредера. Ти сам собі не належав. Ті хробаки керували вами, як маріонетками. Цьому експерименту. Ага, то який жах. Дякую вам усім за порятунок. Я знаю лише одне. Ті хробаки були огидні, але я щасливий, що ви знали. Черепашки? Мутані мали? До бою! Знову з нами. Так, братику, за це треба дякувати Лео. Брате, що б ми без тебе робили? У кожній команді має бути свій імпульсивний, галасливий груб'ї. Ян, і шибай голова. Брате, ти найкращий. Добре, я зрозумів. Зрозумів.
Yeah.